Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». 27 грудня прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час зустрічі Ради регіонів заявив, що платіжки за теплову енергію за рахунок їх коригування відповідно до ринкової ціни газу у грудні буде знижено на 300-400 гривень. А вже 17 січня антимонопольний комітет рекомендував підприємствам Теплокомуненерго і органам місцевого самоврядування переглянути тарифи для населення за опалення і гарячу воду, знову ж таки, через ту ж причину, через зниження ціни на газ. Власне, давайте подивимося звернення прем'єр-міністра України з цього приводу. Нещодавно уряд прийняв рішення, що дозволяє теплопостачальникам знизити ціну в платіжці майже на 30%. Це результат спільної роботи нашої команди та президента. Черкаси, Житомир, Кривий Ріг, Обухів та багато інших міст вже долучилися до цієї ініціативи. Наприклад, Кропивницький прийняв рішення про можливість зниження в платіжці більш ніж на 27%. Тож закликаю всі міста в Україні, все місцеве самоврядування долучитися до цієї ініціативи і наслідувати приклад міст, які я назвав. Тому що для кожної родини це рішення буде дуже-дуже відчутним. Уряд готовий надати кожному місту необхідну консультаційну і організаційну допомогу. Пояснити, як правильно впровадити це рішення для того, щоб не нашкодити теплопостачальнику. Для нас було принципово прийняти цей виклик саме зараз. Для того, щоб люди відчули реальні зміни не через 3-5 років, а вже сьогодні. А вже сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук Олексій Гончарук оприлюднив дані про те, що вже у 124 містах України платіжки на тепло і гарячу воду знижено до 30%. Не цей відеоматеріал нам дали до ефіру, прошу замінити, щоб ми побачили, що написав прем'єр-міністр на своїй сторінці у Фейсбук. Так, цитую, що за словами прем'єра, до урядової ініціативи долучилося вже 19 обласних центрів, а, наприклад, у Тернополі, пише прем'єр, за рішенням органів місцевого самоврядування, люди отримали знижку за послуги теплопостачання за 3 місяці. Це жовтень, листопад та грудень 2019 року. І далі пропоную подивитися коментар міського голови Тернополя Сергія Надала з цього приводу. На початку грудня ми отримали попередню інформацію про результати діяльності теплопостачального підприємства Тернопіль «Міськтеплокомуненерго». За цією інформацією ми побачили, що є суттєва економія споживання певних енергоносіїв, адже ми провели цілий ряд енергоощадних заходів, встановили нове обладнання, була суттєва економія по споживанню електроенергії. Крім того, ми бачили розрахункові ціни, які очікувалися по зменшенню плати за газ. Тому 16 грудня виконавчий комітет міської ради прийняв рішення, яким зобов'язав КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» розробити перерахунок плати за постачання тепла, а також гарячої води для населення міста Тернополя. Відповідності до цього рішення виконавчого комітету «Міськтеплокомуненерго» провело перерахунки за жовтень, листопад, грудень місяць. За кожен з цих місяців є перерахована плата за постачання тепла і гарячої води. Вона зменшена. За 3 місяці разом це приблизно 20%. Якщо брати помісячно, це орієнтовно понад 22% за жовтень, майже 17% за листопад і понад 22% за грудень місяць. В середньому це виходить 20% по теплопостачанню і близько 17% по подачі гарячої води. Розрахунки зроблені вже по кожному споживачу. Зараз вже, коли мешканці отримали платіжки в січні місяці за грудень місяць, вони відповідно зменшені на цю суму. Кожен має можливість побачити стан своїх розрахунків в своєму особистому кабінеті або звернувшись безпосередньо до Тернополя «Міськтеплокомуненерго». Ті кошти, які були зайво сплачені, не враховані в оплату платежів за наступні місяці. Детальніше про вартість тепла для тернополян запитаємо директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрія Чумака. Кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. І нагадую нашим глядачам, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, номер студії, прошу вивести на екран. Власне, перше запитання, що впливає на тариф, тому що і в уряді, і в антимонопольному комітеті аргументують, що якщо такий дешевий газ, суттєва знижка була на газ цього року, то, власне,
власне, велика ймовірність того, що потрібно зменшувати суттєво навіть до 30%, як пише прем'єр, в деяких містах вартість опалення. Дійсно, газова складова є найбільш впливовою в складі нашого тарифу і найбільше з інших витрат, які підприємство несе при виробництві, транспортуванні і постачанні теплової енергії, наданні послуг, впливає на вартість наших послуг, відповідно, на тариф. В свою чергу, газова складова, вона є трьохкомпонентна. Тобто ми оплачуємо не просто за природний газ, а додатково ми оплачуємо ще двом організаціям. Це «Укртрансгаз» і «Тернопільміськгаз» за послуги з його доставки до наших котелень. Ну, наскільки тому, для вас дешевше ця послуга? Тому в нас в цьому році відбулося зниження не лише самої вартості природнього газу, причому це не знижка, це є ринкове коливання ціни. Воно і знижувалося, і підвищувалося в залежності від місяців, так звані газові місяці називаються в законодавстві нашому газовому, для теплоенерго. Але і знизилося послуги з транспортування газу в складі двох складових, це зменшилося суттєво до двох разів з половиною вартість транспортування природнього газу, починаючи з весни 2019 року. І зараз відбувається зниження січня місяця. Ну, так виглядає, що відбувається за постановою комісії вартості так званої нової абонентної плати за розподіл природнього газу, який послугу, з якого надає нам «Тернопільміськгаз». Мені підказують, що у нас є перший телефонний дзвінок. Давайте ми послухаємо додзвонювача і далі будемо знову продовжувати розмову. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло. Доброго вечора. Я б хотіла запитати, чи будуть переглянені платіжки і в районах, наприклад, в Теребовні? Ну, на жаль, я не можу відповісти на це Дякую. Питання, тому що ми, на жаль, не надаємо послуг з опалення так, і гарячого водопостачання в районах. Так, ми зараз говоримо про місто Тернопіль, але, власне, якщо ми говоримо наше підприємство. Про постанову уряду, то вона ж, напевно, діє, хоча має рекомендаційний характер, але діє по всій Україні, і, в принципі, обслуговуючі організації так, в Теребовлі мали би також звернути увагу на цю постанову. Звичайно, але це в тому випадку, якщо наше обласне підприємство мало тарифи, змінені відповідності до тих умов, які були наприкінці 18-го, на початку 19-го року. Тобто дуже багато підприємств в Україні не змогло пройти процедури зміни тарифів ще з попередніх років, і в багатьох містах нема підстав для того, щоб знижувати тариф, тому що в них в тарифі закладена вартість газу, яка, можливо, і менша, а можливо, і відповідає тій, що є на сьогоднішній день. У нас ситуація відрізняється від міста достатньо кардинально. У нас було враховані економічно обґрунтовані витрати. Міський голова зазначив, що не лише про газ йдеться, так, а те, що була реконструкція теплових мереж, те, що енергоощадливі заходи, модернізація. Це призвело ще раніше до зниження на одиницю наданої нами послуги, зниження кількості тих ресурсів, які ми використовуємо. Це дійсно призвело до зниження наших тарифів, але, на жаль, внаслідок тих недосконалостей, які в нас на сьогоднішній день існують в законі про житлово-комунальні послуги, ми не можемо в природній спосіб коригувати на сьогоднішній день тарифи. В зв'язку з тим, що ми змушені очікувати до 1 травня 2020 року, або просити споживачів як можна скорше визначитися з новим видом послуг, який передбачений цим законом. А на сьогодні ми змушені застосовувати всі ті умови, які діють станом на 1 травня 2019 року, і згідно з законом не маємо права їх змінювати. Тобто ми в попередні роки діяли в традиційний спосіб. Ми просто коригували тариф. А на сьогодні в нас ця можливість для населення не існує. До того часу, поки населення не визначиться з тим, які нові види послуг вони хочуть обрати і не пройдуть всю процедуру підписання договорів на нові види послуг. І ми вже готуємо новий тариф, тоді ми зможемо застосувати новий тариф, і мова про перерахунки не буде йти. Бо всі ці зниження, збільшення, зменшення будуть враховані в новому тарифі. Але послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви на зв'язку. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка,
Я сьогодні була в Тернопільгазі, і ось транспортування газу на місяць коштує майже 60 гривень. А тариф 6,92. То в сумі він буде 8. То яке ж зниження, будь ласка, скажіть. Я вам дякую за дзвінок. Мені здається, що це послуга централізованого опалення, про що запитує жінка. Але чи можете ви пояснити оцей норматив Національної комісії про розділення двох послуг і таким чином два пункти в платіжці чи дві платіжки? Я не можу сказати нормативи для населення по транспортуванню тарифу, які існували до початку, до 1 січня 2020 року. Наше підприємство оплачувало послуги з транспортування окремим чином. Тернопільміськгазу. Відбулася суттєва зміна і деяке зниження внаслідок того, що ми проводили оплату, як і всі мешканці раніше, виходячи з об'єму газу, який ми спожили. На сьогоднішній день оплата за газ в частині розподілу за послуги доставки газу от всередині нашого міста, називається це розподіл, не таким розумним словом, переведена в категорію так званої абонентної плати. Тобто споживачів Тернопільміськгаз взяв обсяги споживаного газу, так само у нас, за попередній газовий рік. Газовий рік триває з 1 жовтня до 30 вересня. Він відрізняється від календарного року. Розділився на 12 місяців, і в комісії погодив свої витрати, і на сьогоднішній день ми будемо сплачувати це як постійну плату кожен місяць окремо. Можливо, в зв'язку з тим і відбулося таке от коригування, що це вже не залежить від того, скільки ви газу споживаєте в цей місяць, а залежить від того, скільки ви споживали в попередньому році, розділене на 12 місяців. Тому зараз говорити про те, це зниження чи збільшення – ні. Оплата за постачання природнього, за сам природний газ дійсно знижена. Знижена приблизно на вартість, в нас буде знижена приблизно на 16%. Це ми як говоримо для населення, так і для комунального підприємства? Так, у нас зараз немає різниці на сьогоднішній день для категорії споживачів. Так званих тарифних, нас називається, розділив людей на тарифні категорії споживачів, вартість природного газу однакова. Зрозуміло. Якщо нас ще на зв'язку додзвонювач, то ви в студії, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Мене звати Соломія. Хотіла запитати, я привикла планувати свої витрати, і у зв'язку з теперішніми погодними умовами, мені цікаво, наскільки може коливатися плюс і в мінус, тобто якщо будуть погані погодні умови, наскільки може подорожчати знову оплата за комунальні і навпаки, якщо буде така, ну, знати хоча б, щоб трошки спланувати свої витрати на хоча б на зимовий період. Дякую за запитання. Тобто, як погодні умови, напевно, впливають на ціну, і зараз у нас тепла зима, тобто, чи воно також вплинуло на зниження тарифу? Так, значно суттєвіше, ніж вартість природного газу. Воно впливає на коливання тарифу, не на зниження, а можливо і на збільшення, якщо буде температура нижча, ніж передбачена при розрахунку тарифу. У нас в розрахунку тарифів передбачена температура середня за опалювальний період. За місяць можна так рахувати, мінус 0,2 градуса. Тобто споживач, ми маємо вартість квадратного метра 42 гривні 24 копійки. І коли ми проводимо плату за конкретний місяць, ми цю вартість ділимо на нормативну температуру, яка в нас зараз встановлена для систем опалення. Це по Тернополю мінус 21, по-моєму, і плюс віднімаємо від 18 градусів всередині квартири. Є певна формула. А тобто, потім множимо на ту саму різницю для середньої. На скільки гривень? От якщо зараз тепла зима, скільки це в гривнях може бути? Як сказати? Це дуже залежить, я не можу сказати, для кожного місяця. Як правило, ми при такій зимі, яка в нас була зараз для грудня місяця, це 42 гривень опустилося на 38. Ну і ще 4 чимось гривні у нас вийшло зниження за рахунок вартості природного газу. Споживач може подзвонити до нас по телефону, отримати від нас інформацію щодо конкретної формули, по якій ми розраховуємо. Це обумовлено постановою Кабінету міністрів, і взявши вартість за метр квадратний,
Тобто можна у вас цю інформацію отримати? Спокійно спрогнозувати, якщо є хоча б якась приблизна гарантія прогнозу погодних середніх умов на наступний місяць. В нас був ще один телефонний дзвінок. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Алло. Алло. Так, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Доброго вечора. Скільки в області буде районів? Не зрозуміло. Вибачте, ми не зрозуміли, будь ласка, повторіть своє. Скільки районів буде в області? Тернопільській області. Не зрозуміло. Скільки чого в області? Тернопільській області. Скільки районів? Скільки районів? Скільки районів буде в Тернопільській області, так? Це не по темі. Ми зараз говоримо про вартість теплопостачання. Якщо ми правильно почули ваше запитання, воно не зовсім відповідає нашій темі розмови. Якщо вас хвилює щось з приводу оплати за тепло, то, будь ласка, перезвоніть ще раз. Нагадую глядачам, що працюємо, власне, наживо. Буде питання, телефонуйте. Ну, давайте ми все-таки про те, скільки платили тернополяни за жовтень, листопад та грудень, тому що постанова Кабінету міністрів, вона стосувалася лише грудня. Чому і за яких умов вдалося менше Тернополю, що і зазначив прем'єр, менше тернополянам платити і в жовтні, і в листопаді? Ситуація полягає в тому, що рішення виконкому було прийнято раніше, ніж постанова Кабінету міністрів 16 грудня, і воно пов'язано з постановою Кабінету міністрів ідеологічно, але суттєво відрізняється в частині використання тих коефіцієнтів, які ми застосовуємо, і що приводить до більшого зниження, ніж якщо б ми рахували це, виходячи з постанови Кабінету міністрів, тому що ми врахували ще зниження вартості транспортування і зниження вартості розподілу природнього газу. Тобто ви і коливання працюєте вартості електроенергії, яке теж нас коливається. Тобто Кабмін виходив з преамбули, якщо постанови, з того, щоб допомогти нам, теплопостачальним підприємствам, за що ми щиро вдячні, знайти можливість швидко змінювати ціни, щоб інтереси споживачів врахувати і свої врахувати в умовах ринку природнього газу. А ми на сьогоднішній день рішення виконкому маємо зовсім з інших потреб. Тобто ми маємо встановлений природній спосіб – це коригування тарифів, і ми швидко це робимо в Тернополі. На сьогоднішній день законодавство нам не дає можливості провести коригування тарифів. Тому Кабмін виходив з одної позиції, виконком виходив з позиції того, щоб в умовах, коли ми не можемо спокійно провести коригування тарифів швидко, встановлений спосіб і встановленою процедурою, тому що споживачі ще не визначилися з новими послугами. А старі послуги мають бути на умовах, як на 1 травня 2019 року закон забороняє нам міняти умови старих послуг, то підстава для рішення виконкому була дозволити нам захистити, верніше, вимагати від нас захисту інтересів, врахувати інтереси споживачів в умовах, коли законодавство не дозволяє це зробити в спосіб коригування тарифів. Тобто ми старий тариф застосовуємо, в той же час знижуємо оплату, виходячи з того, що в цьому тарифі є суттєві компоненти, такі як електроенергія, транспортування газу, газ, так звані вода, коригуючі коефіцієнти, на які ви знижуєте вартість для населення. Скажіть, чи є в нас ще телефонний дзвінок на зв'язку? Якщо є, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Тому 3 місяці. Добрий вечір. Добрий вечір. А який то знижка ціни на газ, ще додавали платити цю буставку? Що ви не ставили за свої гроші? Що ставили за свої гроші? А тепер ще за доставку ви її дістали, і ще за доставку треба платити гроші. Як це розуміти? Тож нема ніякої знижки на ціни. Та я і ще собі випадаюся людям. Дякую за реакцію, за певний коментар. Ну, знову ж таки, не зовсім питання до нашого спікера, але це рішення Національної комісії, так, з питання так, це треба задавати питання. Це рішення Верховної Ради України, яка прийняла
час закон про ринок природнього газу і дала повноваження Національній комісії приймати два кодекси – кодекс газорозподільчих систем і кодекс газотранспортних, де було передбачено перехідний період, який закінчився. Як ви пам'ятаєте, це вже було в 2015 році, але з квітня 2015 року перенесли введення абонентної плати на поставку природнього газу населення. А тепер цей перехідний період закінчився, і газорозподільчі і газотранспортні підприємства отримали нові постанови комісії, які відповідають законодавству. Тут всі працюють, починаючи давайте з закону про ринок природного газу. Ми ще послухаємо останній дзвіночок на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір. Я на зв'язку, так? Так, так, ви на зв'язку. Будь ласка, кажіть. Так, скажіть, будь ласка, зараз температура така на вулиці, плюс, майже плюсова, а батареї такі гарячі, що нема права доторкнутися до цього. І друге питання по зарплаті тепломережі. У мене борги взимку є по зарплаті, а що буде влітку? Дякую. Дякую за ваше запитання. Перше, про гарячі батареї, чи скручуєте, коли тепло? Ну, ми там, де змогли з великими труднощами влаштувати індивідуальні теплові пункти, вже позбулися цієї проблеми. Ця проблема існувала багато десятків років, яка пов'язана з тим, що для того, щоб подавати якісну гарячу воду, нам треба значно більше нагрівати той теплоносій, який поступає в батареї, ніж це потребує зовнішня температура. В той же час при нарахуванні плати за опалення ми будемо, звичайно, враховувати ту середню температуру, яка буде за місяць січень. Так, ну ми проговорили про те, що вона в будь-якому випадку вже нижча. І от ці гарячі батареї, вони не вплинуть на нарахування оплати за виключенням того будинку, де люди хочуть може мати більше тепла і можуть встановити тепловий лічильник і проводити регулювання. Що стосується заробітної плати, так, це проблема, яка в нас існує на сьогоднішній день по Україні в цілому, в зв'язку з тим, що ми отримали досить теплу зиму, і ми, як правило, збираємо в першій половині зими покриття тих витрат, які ми понесли в літній період, а в цей рік склалася така ситуація, що ті послуги, які ми продали, вони не дозволили нам закрити витрати того періоду, який ми проводили ремонтні роботи влітку. Ми будемо сподіватися, звичайно, що лютий і березень нам допоможуть. Яка зараз фінансова ситуація на підприємстві? Які у вас борги чи навпаки ситуація? У нас дуже тяжка ситуація на всіх підприємствах теплопостачання в Україні фінансово в зв'язку з такою теплою зимою, в зв'язку з тим, що в нас є витрати, такі як електроенергія, які не дуже залежать від погоди. Тобто вони практично від зміни погодних умов на сьогоднішній день, ми ще не всюди маємо таке сучасне обладнання, яке впливає на споживання електроенергії. У нас почали з'являтися борги за електроенергію, за холодну воду і за заробітну плату, чого ми раніше взимку ніколи, звичайно, не допускали. Давайте все-таки ми поговоримо про тариф. Хочу, щоб ми подивилися ще раз на інформацію, яку вже помилково вмикали, про те, що в жовтні мінус 22%, листопад мінус 16%, грудень мінус 22,7%. Тобто, якщо взяти середньостатистичну квартиру, скажімо, 50 метрів квадратних, чи які ви там розрахунки ведете, щоб ми могли пояснити, скільки в гривнях люди могли зекономити на опаленні? Ну, в середньому в нас, за нашими розрахунками, однокімнатна квартира, яка складає там 28 метрів, це приблизно 300 гривень, двохкімнатна від 700 до 800 чимось гривень і трьохкімнатна 900 гривень. Якщо ми говоримо за разом за тих три місяці зменшення нарахування, ніж то би було, якщо б ми робили по діючих на сьогоднішній день тариф. Якщо ми говоримо про гарячу воду? Це разом з гарячою водою. Тобто оці коливання 900 тисяч чимось, це залежно від того, скільки гарячої води за ці місяці було спожито нашим шанованим конкретним споживачем. Що тобто буде більше гарячої води спожили, значить більше економія. Менше гарячої води спожили, на жаль, менше економія. Що буде в січні? В січні, скоріше всього, ми будемо проводити знову за рішенням виконкому, яке вимагає від нас не думати над прийняттям рішення, як постанова Кабінету міністрів, а вчиняти дії, які захищають інтереси споживачів. Приблизно будемо проводити перерахунок. На жаль, в січні вартість газу природнього виросла суттєво у порівнянні з груднем, але вона все рівно значно нижча, ніж було в минулому році. Але все-таки, якщо б ви керувалися не рішенням виконавчого комітету, а постановою уряду, в принципі, яка різниця в 2-3% на користь нашу. Ну, все-таки, якщо
спрогнозувати? Це буде в січні вже менша економія, ніж отримали термопіля? За нашими попередніми розрахунками отримується приблизно 9%, якщо б ми користувалися постановою Кабінету міністрів, і 11%, якщо ми будемо користуватися тими коефіцієнтами, які введені і рішенням виконкому, якщо виконком прийме рішення продовжити дію цього попереднього рішення від 16 грудня 2019 року. Тобто, але в якому випадку, якщо виконком не приймає таке рішення, у нас є постанова уряду, яку ви можете також виконувати і знижувати? Можемо, але це досить ризиковано. Тому що уряд не є нашим власником, він не уповноважений приймати рішення, які приносять до зниження поступлення коштів на підприємства комунальної форми власності. В минулому році вже була ситуація, коли граничні тарифи уряд встановлював. Ми вже обговорювали. Ми перебували в суді, але, на щастя, ми не встигли дійти до кінця рішення, тому що Кабмін сам скасував цю постанову, хоча ми перебували 3 місяці на скасування цієї постанови в суді. Але ця постанова попередня вимагала від нас дій, а ця рекомендує нам приймати рішення, які не зовсім зрозуміло, як без рішення власника приймати. Тобто у нас є власник, який виконком є уповноважений представник власника, уповноважений Тернопільською міською радою приймати відповідні рішення. І ми абсолютно без всякого аналізу щодо їх повноважень зобов'язані виконувати це. Тому це значно простіше для нас і значно прозоріше. А скажіть, щодо боржників, скільки населення боргує перед вами і чи є механізми впливу? На жаль, на сьогоднішній день заборгованість складає 90 мільйонів населення перед нами. Механізмів впливу практично дуже мало. Тобто у нас єдиний засіб, який на сьогоднішній день ми використовуємо, це судові рішення, але виконання судових рішень є дуже низьким, тому ефект... Більше ефекту від роз'яснювальної роботи. Ну, щось таке, як припинити, як в Рівному, теплопостачання зменшити, призупинити. Немає такої можливості. Ми не маємо такої технічної можливості, тому що у нас завжди поряд з боржниками є сумлінні наші споживачі, поважні. І ми, припиняючи або обмежуючи надання послуги опалення боржнику, ми практично погіршуємо якість послуг для всіх, хто навколо нього проживає. Чи правильно я розумію, що зрозуміти, скільки будемо платити за чи менше за тепло в січні, треба спочатку дочекатися продовження рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради, температури та інших факторів, але міський голова зазначив, що на особистому кабінеті можна знайти певну інформацію у вас на сайті чи на сайті міської ради. Скажіть, що це за інформація, де можна знайти і чи власне про кожного споживача? На сьогоднішній день ця інформація говорить про перерахунки, які відбулися за жовтень, листопад і грудень. За січень ще поки що інформації немає. Ну, все-таки, якщо буде це рішення? Вона з'явиться десь 3-4 листопада, лютого, вибачте, 2020 року, але рішення виконкому буде раніше, воно буде оприлюднено в установленому порядку, і всі споживачі його побачать. Ну і, власне, до вас також можна звертатися, тому що у нас ще були телефонні дзвінки, які ми не встигли прийняти. І я думаю, що переадресуємо до Тернопільської теплокомуненерго наших додзвонювачів. Це була програма «Тема дня». Ми будемо до цієї теми ще повертатися. Будемо чекати рішення виконавчого комітету про продовження коригування тарифів на тепло та гарячу воду у Тернополі. А з вами зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.